Смертельний випадок від лептоспірозу зафіксували на Кіровоградщині. Від інфекційної недуги помер 51-річний безробітний чоловік з Компанівського району. Джерело інфікування епідеміологи не визначили. Зі слів завідувача відділенням особливо небезпечних інфекцій Федора Чорного, чоловік занадто пізно звернувся за медичною допомогою. Лікарі вже нічим не могли допомогти інфікованому лептоспірозом. Це вже другий летальний випадок від цієї небезпечної недуги цього року. Медики нагадують, за своїми симптомами лептоспіроз дуже схожий на грип. Але лептоспірози є в цьому відношенні відмінності від грипу, які в чому проявляються. Значить, це насамперед іктеричність або покраснення склери очей, на що треба відразу звертати увагу, і болі в м'язах, зокрема в ікроножних м'язах.